Вітаю вас в ефірі Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Ганна Суходол. 29 серпня в Калуші перебували керівники бельгійської компанії «Індус» та президент Бельгійсько-Української торгово-промислової палати. Гості зустрічалися з міським головою Ігорем Насаликом і ознайомилися з роботою комунального підприємства «Водотеплосервіс». 28-29 серпня на Івано-Франківщині перебувала бельгійська делегація. У складі президента Бельгійсько-Української торгово-промислової палати Ольги Букавин та представників компанії «Індус», а саме голови компанії Івана Геленкотена та головного інженера Йогана Корнеліса. Компанія «Індус» розглядає можливість входження на ринок України для реалізації спільних інвестиційних проєктів щодо оновлення інфраструктури підприємств, що здійснюють постачання води. Метою візиту бельгійської делегації на Прикарпаття є налагодження співпраці із водоканалами Івано-Франківська, Коломиї та Калуша. Гості мали зустріч з керівництвом області та побували на комунальних підприємствах Івано-Франківськ «Водоекотехпром» та Коломия водоканал. 29 серпня бельгійці відвідали Калуш. В мерії вони зустрілися з міським головою. Ігор Насалик, розповівши про здобутки нашого європейського міста, висловив надію на успішну співпрацю. Перш за все, хочеться сказати, що Калуш є культурний, духовний, економічний центр Західної України. І саме прогресивним міським головою. Якщо ми знайдемо форму співпраці, вам буде набагато комфортніше працювати з Калушем, чим з Франківськом і Коломиєю разом взяти. В Калуші Ольга Букавин, Іван Геленкотен та Йоган Корнеліс детально ознайомилися з роботою комунального підприємства «Водотеплосервіс». Вони, зокрема, побували на водозабірній станції першого підйому «Добровляни», на станції другого підйому на вулиці Павлика, на підкачувальній станції третього підйому на вулиці Малецької та в офісі підприємства. Відбувся обмін досвідом в галузі водопостачання та очищення води, оновлення і реконструкції комунальних мереж водопостачання. Для окреслення напрямів подальшої співпраці передбачається підписання відповідних меморандумів. До кінця поточного року планується зворотній візит керівників та інженерів водоканалів Калуша, Коломиї та Івано-Франківська до Бельгії з метою вивчення досвіду роботи компанії «Індус». Я знаю, що ця компанія вже працює з іншими водоканалами, Миколаївським та Житомирським. Вони знайшли спільну мову. Вони працюють також в Казахстані, в Узбекистані. Значить, є різні форми співпраці. Все буде залежати від того. Вони зараз все побачили, вони одержали всі матеріали, вони поїдуть, будуть рахувати, думати і будуть давати пропозицію. Також бельгійська сторона повідомила мені, що вони були б дуже раді прийняти спеціалістів Калужського водоканалу, ну також Коломийського, Івано-Франківського, у себе, у Бельгії, та показати їхню технологію, ознайомити їх з їхньою технологією і вже, можливо, навіть подумати про підписання меморандуму про співпрацю і як буде виглядати цей меморандум. Я думаю, що ми зараз це все побачили, вони їдуть в Бельгію, і Калузький водоканал дуже скоро одержить лист, і від того, в якому буде пропозиція, і, напевно, Калузький водоканал буде їхати до нас. Дуже сподіваюся, що так воно і буде, тому що, як я чую, що бельгійці говорять, вони б дуже хотіли співпрацювати, правда, зі всіма трьома водоканалами, тому що всі три водоканали є різні, різні проекти, різні проблеми. І вони думають, що вони би могли знайти зі всіма водоканалами спільну мову, яка б була вигідна для двох сторін. Бельгійська компанія «Індус» створена 3 роки тому і є дочірнім підприємством організації «Ватерлінк», яка існує понад 130 років. Компанія має значний досвід у сфері надання послуг з проєктування, інженерії, будівництва водоочисних споруд для бізнесу та муніципальних потреб. На сьогодні активи «Індус» становлять 1,5 мільярда євро. Серпнева колегія райдержадміністрації відбулася 28 числа. На цьому засіданні були, окрім звичних слухачів, ще й директори шкіл, адже розглядалося дуже важливе освітянське питання. Детальніше про це та решту тем обговорення, яких загалом було 8, далі у сюжеті. Розпочали колегію з урожайності, яка попри складні погодні умови видалася непоганою, хоча й нижчою, ніж тогоріч. Площа до збирання зернових та зернобобових культур району становить 6067 гектарів, в тому числі озимих зернових було посіяно 3165 гектарів, ялих зернових – 2902 гектарів. Сільськогосподарських підприємств площа до збирання зернових становила 4068
гектарів, в тому числі озимих 3437. Для такої кількості ріллі потрібно було 56 комбайнів, 16 з яких Даноша позичила у колег з інших куточків України. Загалом Калуський район серед зібраних центнерів отримав третє місце в області, поступаючи стільки городенці і рогатину. Та 3000 гектар землі все ж таки пустують, одна половина з них належить населенню. Інша – мрії Карпат, що також не виконує своїх обіцянок. Голова колегії Василь Петрів хотів визнати недостатньою роботу агропромислового розвитку, як і його заступник Федір Вовк, посилаючись на неправдиві показники врожайності окремих фермерів. Але керівник ради і сільські війти стали на захист доповідача. Я просто хочу сказати, як гарно. Врожайність ріпаку складається в середньому, в нас, в районі 20-25. Федір Василь сказав, що після того все зберемо. Даноша збирала суперсучасну компанію. Хочу вам сказати, щоб всі знали, що норма висіву на один гектар 12 кілограмів. І втрати при суперсучасних комбайнах йдуть до 3-4%. Скільки буде від 22-3%? 5 – це буде скільки? 10 – це буде 20-60 кілограмів. А норма висіву 12. Здається, що не треба ганяти з кустового породу і шукати послаби пущення тут. Шукайте результати з Києві. Дай обернувся лицем до того сільського господарства. Чого не пустує земля у Польщі? Тому що він виростив, став на базу, став гроші, він має прибуток. А у нас покачує рані до ночі на тій землі. Збираючи каміння на тій землі. Вирощуючи продукцію, її нема діти. Ми пішемо, але не знаємо, куди пішемо. Ми все теж. Розумієте? Там рядка приватизована, там приватизована. Також Василь Степанович не пригадує жодного разу відмови начальника відомства інвесторам. Послухавши аргументи аграрників, будівельник Василь Іванович зняв попередню пропозицію щодо недостатньої роботи, хоча на майбутнє побажав бачити конкуренцію для можливих орендарів. Освітянське питання стосувалося підготовки до нового навчального року. Статистика свідчить, що кількість учнів зменшується. Навіть у такому селі, як Голень, у 2013-2014 роках всього-навсього один 10 клас. За словами Наталії Савчук, існують новинки. Сходинки до інформатики і трудове навчання у другому класі, з першого – іноземна, а з п'ятого – друга нерідна мова. Більшість директорів віднеслися до впорядкування храмів науки серйозно, але не обійшлося без протилежності. Хочу сьогодні вам всім нагадати, що закон про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення і захист населення від інфекційних хвороб залишається в силі. І всі державні санітарні правила на сьогоднішній день чинні, вони залишаються в силі. Вони всі нові, українські, 2001 року, і ми з вами зобов'язані їх робити. Нікуди ми з вами цього не ділимося. Деякі недоліки санстанцією визнані у питній воді, внутрішніх туалетах, неналежному кухонному інвентарю. Після 15 вересня відбудеться перевірка очільником ради усіх шкіл району, де недоліки вже не приховаєш. 28 серпня члени колегії розглянули ще стан використання бюджетних коштів, звернення громадян, співпрацю із місцевою міліцією тощо. Тридцятого серпня у Палаці культури «Мінерал» відбулося засідання міської науково-практичної конференції педагогічних працівників. Крім педагогів Калуша, в роботі конференції взяв участь міський голова Ігор Насалик та представники різних установ та організацій міста. Щороку в серпні освітяни Калуша збираються на науково-практичну конференцію педагогічних працівників. Цьогоріч перед її початком була організована виставка юних талантів позашкільних навчальних закладів міста та літературні виставки до 95-ї річниці від дня народження Василя Сухомлинського та до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Також перед початком конференції учасники танцювального колективу «Веселі гуцулята» поклали квіти до підніжжя пам'ятників Івану Франку та Тарасу Шевченку. Розпочинаючи пленарне засідання науково-практичної конференції, начальник управління освіти Любов Максимович спершу привітала із ювілейною датою Палацу культури «Мінерал» його директора Аллу Терещенко. Так перейшли до порядку денного конференції, а саме про підсумки розвитку дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти у 2012-2013 навчальному році та про основні орієнтири розвитку системи освіти міста в умовах реалізації Національної стратегії розвитку освіти України на період до 2021 року. Доповідаючи дане питання, начальник управління освіти Любов Максимович зауважила, що освіта в нашому місті і надалі залишається пріоритетною галуззю. Освіта залишається пріоритетною галуззю в місті. Зусилля освітян та навчальних закладів з активної підтримки міського голови, депутатів,
депутатів міської ради, громадськості були зосереджені на реалізацію основних напрямів, визначених нормативними документами Міністерства освіти і науки України та програми розвитку освіти до 2015 року. Найпершим суспільним середовищем для людини є дошкільний навчальний заклад, метою якого є забезпечення гармонійного розвитку дитини, її фізичного і психічного здоров'я. Вирішення проблем дошкільної освіти є одним із фундаментальних напрямів у державі загалом і в місті цілому. Проінформувавши про дошкільну освіту, Любо Миколаївна перейшла до загальної і середньої освіти та її змісту, зазначивши, що цього року запроваджується реалізація державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти. Щодо творчої обдарованості, то за підсумками Головного управління освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації, освітяни Калуша четвертий рік поспіль посідають перше місце серед міст та районів за результативністю участі школярів у всеукраїнських предметних олімпіадах, конкурсах, захистах, науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. Також Любов Максимович розповіла про цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання, про позашкільну освіту, міжнародну співпрацю, фінансування освітянської галузі, управлінську діяльність. Однією із форм управлінської роботи є здійснення державного контролю за ефективністю освітньої діяльності навчальних закладів. Концепцією розвитку освіти до 2021 року планується модернізація управлінської діяльності і більша увага має бути зосереджена на моніторингову діяльність, а зменшення контролю у навчальних закладах. Це проблемою є поки що на даний момент не тільки нашого управління освіти, але й управлінь освіти всіх рівнів і обласних, і всеукраїнських. Тому що більша частина управлінської діяльності займає контроль у нашій роботі. Тому із наступного навчального року разом управління освіти з директорами навчальних закладів буде відпрацьовувати методику проведення моніторингів різних напрямів діяльності. І таким чином дасть можливість зменшити різноманітні, хаотичні, непланові види контролю. В роботі педагогічної конференції взяв участь і міський голова Ігор Насалик, який привітав учителів міста з початком нового навчального року та вніс деякі корективи в освітянську діяльність. Він повідомив, що з травня наступного року в навчальних установах Калуша будуть здійснюватись ремонтні роботи за кошти міського бюджету окремими ремонтними бригадами. Починаючи з травня місяця наступного року, ми повністю нанімаємо порядка 50 бригад, ми будемо робити повністю ремонти всіх класів без виключення. Не, скажімо таких, косметичних ремонтів класів, а ремонтів класів, які повинні бути зроблені фахівцями. І під це в бюджеті ми, я думаю, міська рада мене підтримує, закладемо необхідні кошти для того, щоб завершити повністю цей процес. Тобто класи будуть, починаючи з травня місяця і до 1 вересня наступного року, будуть проведені весь необхідний технічний ремонт. Косметичні ремонти для цього завершені. Тому, враховуючи, що сьогодні директора шкіл присутні на сьогоднішній конференції, будь ласка, складіть паспорта кожного класу, що необхідно з матеріалів, плюс цих 50 бригад будуть працювати, я думаю, на протязі цих місяців ми повністю завершимо цю загальну роботу. З батьків збирати коштів ми не будемо. У нас є можливості бюджету, ми повністю його забезпечимо. Турбує міського голову і інвентар у класах навчальних закладів міста та освітлення. Тому в найближчих планах Ігор Насалик пообіцяв, що меблі в школах будуть нові. У нас є проблема в класах із меблями, і при всьому тому, що ми намагаємося там 15-20 комплектів в рік, але 20-30 комплектами в рік ми цю проблему не вирішимо. І тому кардинально це на 3 мільйони можна закупити практично 300 комплектів партій, комплектувати порядка 300 класів. Це вже зніме ту проблему, що дехто з учнів сидить на партах, де ще вчилися його батьки і царапали. Треба зняти. І, звичайно, третя, яка буде знята, але це ми приступимо, починаючи вже жовтня з листопада, завершити освітлення в класах. Це зв'язано з здоров'ям дітей і освітлення. Ми завершимо в повній мірі.
Щодо позашкільної освіти, в якій 50% дітей взагалі не задіяно, то тут, зазначив міський голова, фінансування здійснюватиметься тільки за кількістю дітей. На сьогоднішній день із 6900 учнів, які навчаються, визначили 3626, тобто практично 50%. 50% не задіяні. Велика просьба попрацювати з цими дітьми. Бо кошти, які от вони визначились, будуть фінансуватися відповідним чином. До чого я веду? Ну, от, наприклад, центр технічної творчості. Ну, якщо на юного геолога не записався ні один, ноль, бублик, то нам треба фінансувати такий напрямок. Чи обробка деревини, троє чоловік записалося. І треба групувати в якісь відповідні групи. Гурток авіамоделювання там 60 чоловік. Чи треба, чи не треба фінансувати, якщо, умовно кажучи, в Фламінго записали 121 чоловік, там веселі гуцулята 121 чоловік. На завершення свого виступу Ігор Насалик висловив надію, щоб загальноосвітні заклади нашого міста увійшли в сотню кращих шкіл України. Я щасливий, що в мене є такі освітяни, я щасливий, що в мене є такі педагоги. Я щасливий, що це одна з самих сильних ділянок функціонування. Ну, не тільки місто, скажімо, а й області, повинен сказати, по Україні. Тому будь-яка конференція ставить відповідні задачі. Не знаю, як поставила Любов Миколаївна, я її поставив, вона посміялася, але я офіційно, Любов Миколаївна, ставлю вам задачу, задайте 2007 рік, як нас пам'ятає 2007. У нас достатньо і фінансових, і інтелектуальних, і інших можливостей в місті. Наших освітян, наших педагогів, щоб 5 середньошкільних шкіл міста Калуша входило в сотню найкращих закладів України. І ще раз хочу вам сказати величезне дякую від всіх мешканців міста за те, за ту роботу, яку ви проводите. Знаю, що вона не відповідає тим матеріальним ресурсам, які вам оплачують. Але маємо те, що маємо, але надіємося на краще. Тому, шановні друзі, найкраще ми можемо прийти тільки тоді, коли ми відбудуємо територіальну адміністративну реформу. На засіданні науково-практичної конференції розглядались також питання щодо забезпечення гармонійного розвитку дитини дошкільного віку в умовах реформування освіти, аналітико-експертний компонент управління загальноосвітнім навчальним закладам, особливості організації навчально-виховного процесу в умовах провадження нових державних стандартів та інші питання. Відтепер вихованці та працівники дитячого навчального закладу «Росинка» матимуть свого ангела-охоронця. 28 серпня, в день Успення Пресвятої Богородиці, на території дитячого садка було освячено скульптуру ангела. Акафіст відправив священник Української греко-католицької церкви отець Ігор Пришляк. Про скульптуру на території дошкільного навчального закладу працівники «Росинки» мріяли давно. Ця ідея виношувалась роками. Та втілити її вдалося нещодавно. Завдяки дружньому колективу садочку та тісній співпраці батьків дітей, які відвідують дошкільний заклад, і появився ангел-охоронець. Його автором є місцевий скульптор Ігор Симак, руками якого було зроблено не одну скульптуру в нашому місті. 28 серпня, в день Успіння Пресвятої Богородиці, присутності працівників дитячого садка, його вихованців, їх батьків та гостей, було освячено довгоочікуваного покровителя скульптури. Туру ангела-охоронця. Цей обряд здійснив священнослужитель Української греко-католицької церкви отець Ігор Пришляк, який часто відвідує дитячу установу, щороку окроплюючи її йорданською водою. Нехай Господь приймає нашу молитву, а ангел-охоронитель садочка, який постав тут, на цьому місці, належно, достойно, всім колективом опікується. Опікується всіми діточками, що будуть тут перебувати. Нехай той ангел-охоронитель дає всім, що будуть тут перебувати, силу, здоров'я. І від Бога випрошує ласки і щедре багате благословення.
щоб і садочок, про який знає і Калуш весь, і вся Івано-Франківська область, став ще краще на цілу Україну, щоб із Києва приїжджали і тут казали, що достойний колектив і гарно опікується дітьми. Після освячення фігури відбувся акафіст до ангела-охоронця за участю священника та церковного хору. Відтак до усіх присутніх звернулася завідуюча дошкільного навчального закладу «Росинка» Надія Яців. Сьогодні у нас надзвичайно знаменний день, який ми очікували 4 роки. Ну, силою різних обставин і, напевно, з волі Господньої, що в сьогоднішнє свято Успіння Пресвятої Богородиці ми отримали небесного охоронця з неба. Тому, десь користуючись з нагоди, я хочу найперше подякувати Небесній Цариці за такий гарний дарунок, за те, що вона скеровувала нашими діями, вчинками. І найбільше хочу подякувати скульптору, який зробив нам цього ангела, Ігору Миколайовичу. Хочу подякувати отцю Ігору за те, що він нам оживив ангела. Це насправді наш священник нашого садочка. Він кожного року освячує скроплює на садок на Йорданське свято. Він довірив нам виховання своїх власних діток. Дякую всім. Я думаю, що наш ангел-охоронець насправді буде нас охороняти, буде нам допомагати. З нагоди освячення скульптури вихованці Росинки підготували вірші про ангела-охоронця, які з радістю розказували усім, хто завітав на свято. Мене не покидай, зробити добрий вибір завжди допомагай. Уклоняюся, низенько, просвіти моє серденько. Також цього дня за допомогою отця Ігоря діти вивчили молитву до святого покровителя і пообіцяли, що будуть її відмовляти кожного дня. На завершення святкового дійства священник окропив усіх присутніх священою водою та роздав образки. Минулого тижня у нашому місті відкрився новий розважальний заклад під назвою «Радіус». Тут буде не лише нічний клуб, а й затишне кафе, запевняють власники закладу. Мета роботи нічного клубу – зосередити увагу відвідувачів на покращенні та якісному обслуговуванні. Основною зацікавленістю будуть різноманітні шоу-програми та виступи улюблених калушанами артистів. Того дня калушан розважали резидент клубу «Діджей Гуц», ведучий Мак Юрій Міков, діджей Валентін. Танцювальне шоу влаштували глядачам дівчата шоу-балету «Візаві». А справжньою родзинкою відкриття став виступ учасника другого сезону шоу «Х-фактор», цьогорічний представник України на міжнародному конкурсі «Нова хвиля» Аркадій Войтюк. Не обійшлося і без привітань. Із відкриттям закладу присутніх привітав міський голова Ігор Насалик. Молоденька держава по юридичних мірках, але сама стара по історії від шумерів і до аріїв. І саме цікаво, що кожна нація, яка би не була, вона достойна не тільки працювати, і відпочивати. От я бачу сьогодні дуже присутні ті, хто займається спінінгом. Є присутні, навіть там найбільший такий танцюрист, він постійно займається. І от хочеться, от сьогодні ми запропонуємо вам дві пісні, які займаються під спінінгом, і хотілося, щоб ви в них прийняли саму активну участь. Слід наголосити, що ексклюзивним партнером закладу «Радіус» є радіо «Калуш 107.4 FM». А тому усі новини, події та анонси, що стосуються «Радіусу», калушани дізнаватимуться завдяки радіохвилі «Калуш 107.4 FM». Минулого понеділка, 26 серпня, на стадіоні «Хімік» відбувся фінальний поєдинок за Кубок «Калуша-2013» між командами «Дістер», «Калуш» та «Збора Інтернаціонал». Матч передбачався безкомпромісним і завершився доволі драматично. У півфінальних зустрічах Кубка «Калуша» Дністер отримав технічну перемогу над командою «УТОГ «Іскра», яка не з'явилася на гру, а «Збора Інтернаціонал» тріумфально розгромив футбольний клуб «Хотінь» з рахунком 6-0. Тому у фінальному поєдинку зійшлися найсильніші у розіграші Кубка команди «Дністер» та «Збора». Цікаво, що ці колективи зустрічалися між собою 15 серпня у черговому матчі відкритого чемпіонату міста, у якому зборівські футболісти перемогли калушан з рахунком 3-0. Схожого розвитку подій на газоні стадіону «Хімік» очікували і у кубковому фіналі.
Але, як виявилося згодом, гра проходила важка і виснажлива через холодну дощову погоду і безкомпромісна через бажання обох команд заволодіти головним трофеєм. Гравці збори впродовж практично усього матчу мали ігрову і територіальну перевагу, проте реалізувати хоча б одну атаку їм не вдалося. Дністер утримував щільну оборону і лише у кількох моментах з'являвся у зоні штрафного майданчика суперника. У результаті основний час закінчився нульовою нічиєю. А відтак настав найдраматичніший момент – серія пенальті. Футбольна рулетка визначила переможців і переможених. Дністер переміг збору з рахунком 2-1. Авторами голів стали калушани Василь Марич та Роман Михайлів, а гол престижу від команди збори забив Ігор Башта. А голкіпер Дністра Віктор Побігун став героєм дня, упіймавши 3 із 5 м'ячів. Саме його і проголосили найкращим гравцем цієї зустрічі. Отож, володарем Кубка Калуша сезону 2013 року стала команда «Дністер». Зборівські ж футболісти, зазнавши гіркоту поразки, готуються до наступних матчів чемпіонату міста, у якому вони утримують чільне місце. Популяризувати велоспорт серед дітей взявся міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». До нещодавних велоперегонів на бульварі Незалежності додалися і змагання з фігурного водіння велосипедів, які відбулися 27 серпня на території стадіону «Хімік». Позмагатися за головні призи змагань зголосилися 17 юних велосипедистів. Приємно, що серед них були і 3 дівчат, які на рівних виступали з хлопцями. Перед стартом головний суддя заїзду Ілля Синиця довів учасникам усі правила виконання фігур, розповів про ази мистецтва володіння велосипедом і попередив про штрафні санкції за неправильний проїзд ділянок маршруту. Слід зазначити, що систему фігур організатори придумали доволі складну. Учасники мали, зігнувшись, проїхати під планку воріт, перестрибнути через трамплін, обігнути коло, обмежене порожніми петляшками, пройти змійку, вісімку, переїхати через падаючу дошку, зайти на зигзаг, пройти швидкісну естафету, повісивши кільце на гачок, і зупинитися на стоп-лінії. І все це за мінімально короткий час. Усю складність маршруту після залікових заїздів відчули на собі не лише учасники змагань, але й дорослі велосипедисти, які прийшли поболівати за своїх дітей та онуків. Варто зазначити, що за майже годину змагань атмосфера азарту, волі до перемоги і переживання за маленькі невдачі на маршруті не щезала ні на мить. І врешті настав найприємніший момент – церемонія нагородження. Суддівська колегія виокремила 3 категорії учасників. У змаганнях серед найменших велосипедистів найкращий результат показав наймолодший учасник – 6-річний Андрій Хомич. Друге місце присуджено 7-річному Роману Стецику, а бронзову нагороду приміряв Дмитро Ткач. Серед дівчат найвправнішою велосипедисткою визнано Ярину Винничук. Срібну медаль завоювала Христина Василечко, а на 3-ю сходинку п'єдесталу піднялася Катерина Садова. А у заїздах старшої вікової групи перемогу здобув Юрій Пакіш. Срібло змагань виборов Владислав Романів, а бронзова нагорода дісталася Владиславу Михайлєву. Переможці та призери нагороджені медалями та цінними подарунками від міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре!